30 січня – життя преподобного і богоносного отця наша Антонія Великого. Великий святий і учитель церкви Августин розповідає, що два вельможі при дворі імператора Валентіяна, коли читали життєпис святого Антонія, то запалили такою любов'ю до Спасителя, що покинули маєтки, славу, почесті, цілковито посвятили себе служіння Богові і спасіння своїх душ. І самого святого Августина той життєпис приспішив стати на дорогу богобійного і досконалого життя. Читаймо дуже уважно це життя, розказане тут за описом святого Атанасія, яке він написав через 9 років після смерті преподобного отця нашого Антонія. І серця наші нехай запалюють духом любові до Спасителя, який прославив свого святого слугу. Народився святий Антоній близько 251 році у місті Кома, неподалік Іраклії в Єгипті, біля Мемфісу. Його побожні батьки дали йому правдиве християнське виховання, навчили його вдома, бо боялися, що син у школі не потрапив під вплив своїх однолітків поган. Батьки його померли рано, близько 270 році, залишили йому великий маєток і молодшу сестру. Одне серце Антонії вже тоді рвалося до молитви і служіння лише Богові, а бажання зрягтися світу ще більше зросло. Коли він прийшов ще якось до церкви, почув слово Святого Євангелії, які наче би були звернення до нього. «Якщо хочеш бути досконалим, – сказав Ісус до нього, – піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді приходь, іди за мною». Матея 19:21. Довго не роздумуючи, він влаштував свою сестру в жіночий монастир, де згодом вона стала настоятелькою, сам роздав бідний свій маєток і поселився поблизу пустелі, по сусідству з одним старим відлюдником, від котрого навчався зростати монашій досконалості. Мав він тоді близько 20 років. Життя, яке він почав провадити, було сповнено суворості. Замість одежі перед заходом сонця він носив волосяницю, спав на голій землі і лише раз на день їв сухий хліб. Часто по 3-4 дні нічого не їв, при цьому працював руками, а цілі ночі клячав у молитві. І з них він читав тільки святе Євангеліє, бо, як казав, кожна, навіть з найменшоліття, книгою, де можна вичитати про доброту і милосердя, могутність і досконалість Господа Бога. Господь зізволив, щоб святий слуга його поборов диявола, котрий став його спокушати, злий дух намовляв його повернутися до людей, змальовував йому розмаїті розкоші, а потім підсував йому нечисті думки та хотів привести його до гріха проти чистоти. Коли святий молитвою і умертвленням поборов усі спокуси, тоді диявол напав на нього з цілим військом злих духів, зруйнував його печеру і побив так сильно, що слуга Божий кілька днів лежав, як неживий. Іншого разу кинувся диявол на нього, але пекельна сила поступила з пересвятим хресним знаменням і сильною вірою преподобна Антонія. Тоді явився йому сам Спаситель і сказав: «Я був при тобі, Антоній, і бачу твою мужність, віднині я не покину тебе ніколи, а ім'я твоє прославлю в цілому світі». 15 літ перебував тут слуга Божий, у віці близько 35 років, на початку правління мучителя Деклотіяна, рішився він ще далі заглибитись в пустелю. Переплавшись через ріку Ніл, він прийшов у гори, де натрапив на руїну старого замку, що кишіли гадюками. Той святий знайшов глибоку печеру, якій була криничка, і спустився туди, перед тим домовившись одним монахом, що той раз на півроку приносив йому сухарів. 20 цілих літ прожив він у тій печері. Люди не бачили його, але з часом дехто з монахів, що поселився за ті роки поблизу пустелі, проходячи повз, чув страшне виття і ревіння. Тобі силися злі духи, з яким він безнастанну боротьбу святий затворник вів, і якого вони ніяк не могли спокусити. І коли минуло 20 літ, близько 305 році, останній рік правління Деклотіяна, коли гоніння проти християн було найлютіше, тоді святий Антоній вийшов зі своєї печери здоровим тілом і веселий, немов би жив серед найбільших розкошів,
Біля нього зібралося багато учнів, що хотіли спасатися під його проводом. На березі Нілу святий побудував для них монастир, названий Писпер. У неродючій гористій пустелі зародилося нове життя. Тисячі пустиножителів стали духовними синами преподобного отця Антонія. Наповнилася людьми єгипетська сторона. Святий Антоній добротою і ладністю збудував для неба щораз більше нових христових воїнів. Крім молитви, він велів їм трудитися, бо я казав, хто не робить, не повинен їсти. Святий і сам не покинув свого суворого життя, постив ще більше, не радо сідав до спільної трапези, а як тільки мав можливість, тікав у пустелю, де по кілька днів перебував у молитві, та суворий до себе був вирозумілий до інших, навчав монахів, що надмірний піст та усякі добрі діла, якщо не чинити їх з розумом, ні до чого не приведуть. Та насамперед він навчав погоджувати дочасними речами і говорив так: невелика то річ, що залишити ми якусь там хатину, а може і майно, яке бо смерть, і так нас би позбавили би того бажання мати майно нерозумне. Бо ж годину смерті з собою не візьмемо нічого. Тому стараємося прибрати собі якнайбільше чеснот, зокрема второпність, справедливість, поміркованість, сильну і рішучу волю, пізнання небесних прав, християнську любов, лагідність і доброту, любов і милосердя до Бога. Розважаємо кожного дня над словами апостола: «Я вмираю кожного дня, бо якщо будемо жити, та якби нині мали померти. Якщо встаючи вранці думаємо про те, що можемо не діждатися вечора, а лягаючи до сну думаю, що може не станемо більше, то не согрішимо ніколи». А зброю проти диявола пригадував він їм: є молитва, чування, піст, знак Святого Христа, віра, надія і уповання на Господа, смирення і глибока любов до Спасителя. О, дорогі браті, щасливий той, хто в серці своєму збереже цю науку Святого Антонія про смерть і буде жити згідно з нею, бо такому смерть буде початком вічного щастя. Він до всіх був лагідний, до кожного повний любові, щирого сердечного слова. Ось що пише святий Атанасій: Антоній хоч жив і постарівся в пустелі, попри те був зірцем ласкавости. Лице його було незвичайної краси і мало в собі щось притягаюче. Якщо хтось прийшов у пустелю перше, то серед усіх монахів сам пізнавав святого Антонія. На його обличчі відбивалася чиста душа, в якій мешкала ласка Святого Духа. Як ми казали, монастир Писпер для своїх монахів побудував на березі Нілу, на горі між містами Мемфіс, Вавилон Єгипетський і Афродит. Одна для себе він знайшов нову печеру за годину ходу від монастиря. При горі, що називається нині Джебель-Лун-Тейр, серед диких скель над тією печерою ще донині збереглася підземна церква. А виліз поміж тих скель, вражаючи, захід губиться в далекій безкрайній пустелі Ливії, а схід аж до берегів Червоного моря. Тягнуться вершини голих скелі з піскових насипами, довкола мертвота, ані тобі травинки, ані деревця, тиша словом пустеля. Коли святому Антонію було 90 літ, він узяв до своєї печери двох монахів – Макарія та Амата. Того самого року знайшов він у пустелі печери святого Павла Тивейського. Як про те вже писали, багато великих угодників Божих відвідало його в пустелі в різних час. Приходили мудреці та погани, і усі відходили вже наверні і скріплені духом. А коли Господь Бог мав уже покликати слугу свого до себе, то об'явив йому день смерти – відвідав святий ще раз в монастирі, який був духовним отцем, попрощався з братією, поблагословив, заохочуючи до добрих діл. Потім повернувся до печери і на руках Макарія та Амата з молитвою на устах віддав Бог душу. Сталося це 17 січня 356 році, на 105 році його життя. Тіло святого поховали згадані два монахи, згідно з його волею, в тайні нікому не сказала, в якому місці. Аж у 561 році за правління імператора Юстиніана
Господь об'явив те місце, де спочивало тіло преподобного отця Антонія. І тоді його врочисто було перенесено до Олександрії і поховано в храмі святого Йоанна Хрестителя. Життя святого Антонія Великого – це книга відкрита для всіх віків. Святий Йоанн Золотоустий повчає вірних, щоб читали життя преподобного отця Антонія Великого, бо життя його не що інше, як Євангелія Ісуса Христа, на ділі впроваджене в життя. Той святий Антоній так близький апостолам, віднині живе у стах усіх, каже святий Йоанн Золотоустий. Він невчений був мудріший від учених, пише святий Теодор Студит. Тож хай буде вічна слава Богу, який навіки дав через святого Антонія великий приклад досконалого життя, а також належиться честь і поклін святому, який не лише сам зростав у досконалості, але інший до неї провадив. Святий Антонію, моли Бога за нас грішних.